Вечір добрий усім глядачам. Час підводити риску під подіями. Вівторка. День був багатий на такі новини. Голоси рахують, лідери не змінюються. Люстрація докотилась до Вінницького апеляційного. Інструкція на пільгу по оплаті комірного. І починаємо ми із топ-теми. Це результати виборів до парламенту. ЦВК опрацювало більше 93% бюлетенів. Народний фронт продовжує лідирувати. Блок Петра Порошенка досі на другому місці. Об'єднання «Самопоміч» отримує 11%. Опозиційний блок набирає трохи більше 9%. Радикальна партія – 7,5%. Батьківщина має 5,7%. Ну а от у «Свободи» лише 4,72% голосів. Тож до Ради її кандидати при таких результатах не проходять. Тим часом вінницькі активісти сьогодні люстрували апеляційний адмінсуд. Точніше, вимагали звільнення його голови Віталія Кузьмішина. Спиралися на закон про очищення влади. Сам очільник суду певен, під дію закону він не підпадає, бо, каже, його посада виборна. Чого в результаті добилися активісти, знає наша Ірина Дідух. Під стінами суду активісти не мітингували. Їх одразу запросили на прийом до служителів Феміди. Щоправда, розмова не задалась, бо кожна зі сторін трактувала закон про люстрацію по-своєму. Чому я маю не виконувати статтю 1, пункт 1, а маю виконувати, яку ви там кажете? Ну, почитайте, ви ж голова суду, ви юрист професійний. Ну, я цей закон перечитував 10 разів, консультувався в своїх колег, запитував, як вони його розуміють. Я собі хочу допомогти. Але його ніхто так не розуміє, як ви розумієте. Тому от я вас запитую, як я його маю застосувати? Так, ваші колеги розуміють саме так, як ви розумієте, тому що кожен буде триматися за своє крісло, і кожен так і розуміє. Дискутували судді та люстратори недовго. Віталій Кузьмишин дав зрозуміти, з займаної посади йти не збирається. Ми довели до вашого відома. Далі ми будемо думати, як з вами по-іншому спілкуватися, чи народною люстрацією, чи іншою. Але будемо чекати від вас, я думаю, до кінця тижня ваших результатів. Частина громадських активістів, не вбачаючи сенсу в подальших розмовах, зібралась та вийшла. Інші ж залишились та висловили свою позицію щодо подальшої роботи адмінсуду. Особливо от, погляд саме на суддів і повинні сьогодні продемонструвати, показати вже той справедливий підхід по закону і виносити справедливе рішення. І от поступово кожен на своєму робочому місці повинні змінюватись. За словами голови суду, люструвати чиновників повинна вповноважена на це рада. Певен, громадські активісти до такої не належать. Закон про очищення влади я також аналізував. Вважаю, що під дію цього закону я не підпадаю, оскільки як член Вищої ради юстиції я обирався за відповідним поданням з'їзду суддів України. Я обирався Верховною Радою. Жодних офіційних звернень чи вимог люстратори не залишили. Обіцяли принести їх згодом. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Компенсацію при оплаті комунальних послуг для малозабезпечених запровадив уряд. Право на відшкодування отримали сім'ї, у яких середньомісячний дохід менший за прожитковий мінімум для родини. До прикладу, для сім'ї з 4 чоловік він складає трохи більше 4700 гривень. Бажаючим отримати допомогу, треба написати заяву у соцзахист. Відповідь про суму компенсації мають надіслати у 10-денний термін. Знижка діятиме тільки на цей опалювальний сезон. Відмінити її можуть і раніше, щоправда, лише тим, хто не буде сумлінно сплачувати свою частину комірного. Якщо ціни до підвищення тарифів, вірніше, плата за комунальні послуги складала одну суму, а зараз після підвищення дана сім'я плати вже набагато більшу суму, тобто різниця між сплатою за комунальні послуги до підвищення тарифів і після підвищення, оця різниця і є компенсацією для даної сім'ї. Ну, ми продовжуємо наш випуск. Не перемикайтеся, зокрема, дізнаєтесь. Маловідомі факти про Велику Вітчизняну вустами очевидців. Канікулам – ні, економії – так. Вінницькому трамваю – 101.
Вінничани поклали квіти біля меморіалу Слави. Сьогодні, 28 жовтня, ми відзначаємо пам'ятну дату – 70-ту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Але передусім це свято ветеранів, на долю яких випало тяжке випробування війною. Наша Олена Гук – далі. Витаскували із квартир піаніно, хто вміли грали, хто остальні пели, танцювали, ура кричали, шапки вверх бросали. День перемоги для фронтовички Валентини Іванівни назавжди закарбувався у її серці. Медичною сестрою вона пройшла усю війну. Зізнається, неймовірно важким був шлях до мирних днів. Сьогодні 90-річну вінничанку разом з її бойовими товаришами вітали у міській раді. Рівно 70 років тому Україну звільнили від німецько-фашистських загарбників. Я хочу побажати нам всім, щоб не було таких жахів більше в нашій державі, які були 70 років, і те, що відбувається сьогодні в Україні. За заслуги перед вітчизною визволителі відзначили почесними грамотами та грошовими преміями. Нас, медиків, в роки війни обіжали з наградами. У нас був для медиків приказ – такой, не приказ, а указ. Вот сколько вытащил ты с поля боя раненых, надо записать его фамилию, имя, отчество, год рождения и номер оружия его. И нужно, я уже не помню, какое количество нужно было это, сколько людей нужно было вытащить, чтобы получить первую награду свою, орден Красной Звезды. Я получила 8 марта 45-го года. З нагоди 70-ї річниці визволення України біля меморіалу Слави вінничани вшанували загиблих. Квіти поклали у підніжжя воїнів та на місця захоронення. Біль під цю музику, біль за рідних і близьких, які поклали своє життя в тій війні. Ветерани згадували воєнні роки, говорили про перемогу, історичну пам'ять та сьогодення. До нинішніх подій в Україні ставляться негативно, агресора засуджують. Ми йшли в кровопролитні бої з російським солдатом. Ми ділилися останнім сухарем. Я росіянка, виросла в Москві, із Москви вийшла на фронт. І мені навіть зараз неприємно, що таке витворяють. Разве ми не браття? Сьогодні у правобережному відділенні міської ради ветеранів 500 фронтовиків. Майже 1500 тих, хто працював на перемогу у тилу. Ми зберемо фронтовиків і 11 чоловік, 11 жінок вдів фронтовиків. От, і я так думаю, що фронтових 100 грам ми знайдемо разом з нашими спонсорами, з благодійним фондом. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вінниця, Ужгород і Одеса – міста, в яких цієї осені шкільних канікул не буде. Їх об'єднали із зимовими. Це сталося чи не вперше в незалежності, в незалежній Україні. Головна причина – економія палива. Вінницькі вчителі вважають цей крок логічним з огляду на ситуацію в країні, тим більше, що перенесений на зиму тиждень відпочинку школярів співпадає з періодом традиційного карантину в кінці січня на початку лютого. Чи вплине це рішення вінницької влади на навчальний процес, знає Слава Зарубінська. Відмінити осінні канікули у Вінниці вирішили у департаменті освіти міської ради. Зважились на цей крок з огляду на рекомендацію обласного керівництва. Підстава – економити електроенергію та паливо. До рішення відтермінувати канікули вчителі поставилися з розумінням. Кажуть, для учнів, які тільки не увійшли в ритм навчального процесу, це буде навіть на користь, хоч і фізично складно. Але виклики, що стоять перед країною, вимагають адекватного реагування. Здесь же логічно, ясно, понятно, доступчиво. И поэтому воспринимается и учительством, и родителем, насколько я понимаю, я как родитель, понимаю, что действительно такая сложилась ситуация в стране. Солідарність з вчителями і батьки вважають логічним подовжити зимові канікули за рахунок осінніх.
нормальне ставлення. Температура дозволяє, погодні умови дозволяють при знаходитись в приміщенні, тобто не потрібно, якщо з точки зору вже економії газу, дуже його багато. Ось тому нормально, гарно, нам все в нас влаштовує. Тритижнева тривалість зимових канікул також не є проблемою, кажуть вчителі. Ця перерва у навчальному процесі не є суттєвою, тим більше, що сучасні технології дозволяють вчитися дистанційно. Ми будемо використовувати наш електронний дневник, которым мы уже пользуемся на протяжении 8 лет. Мы будем использовать наши электронные, наши сайтовые все эти возможности для того, чтобы давать определенные консультации родителям и детям. Ба більше, додатковий тиждень відпочинку взимку стане у нагоді, адже саме на цей період припадає традиційний карантин у школах. Всі предыдущие годы, кроме прошлого года, бывали периоды, когда школы закрывались на неделю, на две, на месяц в связи с эпидемией, и ничего не остановилось, и мир не остановился. И экзамены проходили, и тестирование проходило. То есть там природа вносит, как и внесла как-то коррективы, и необходимо было закрывать школы. Ничего, проходило все нормально. То же самое и здесь. Я думаю, что это решение, которое принято на уровне Вінницької областной державной администрации, є доцільним. И я думаю, что это и с одной стороны сэкономить використання палива, а с другой стороны надасть змогу все-таки не загубити той тиждень чи 10 днів, коли будуть холода, температура опуститься нижче, і ми вимушені будемо дітей відправити на карантин. Зекономити на паливі за рахунок осінніх канікул вирішили не лише у Вінниці. Не переривали навчальний процес також в Ужгороді та Одесі. Що стосується весняно-учнівського відпочинку, його наразі не відміняли. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». На Вінницькому трамваю 101 сьогодні популярний вид міського електротранспорту святкує свій день народження. Ми вирішили дослідити еволюцію нашого трамваю із подробицями Олена Гук. Міський транспорт давно став звичайним засобом пересування, і нам здається, що так було завжди. Сьогодні мало хто замислюється над тим, чи завжди цей демократичний вид транспорту виглядав так само, як і зараз, і що звичайний для нас електричний трамвай з'явився не зразу. Спочатку була конка, рейки, вагон, який тягнули коні, спеціальні зупинки не було, пасажирів випускали за їхньою вимогою, точнісінько, як і в нинішніх маршрутках. Зупиніть тут. Але технічний прогрес крокував уперед, і вже на початку 20-го століття у Вінниці починається розвиток електротранспорту. Ще в 1910 році, коли в Вінниці з'явилася перша електростанція, без чого і немає змісту будувати електричний трамвай. І вже в 1912 році наш міський голова Микола Огодов приймає рішення будувати цей вид транспорту. Чому Вінниці, чому цей вид транспорту? Тому що саме місто мало бути з'єднано з залізничним вокзалом, який залізнична колія, якого пройшла в 1870 році, але вінничани не мали зручного виду транспорту до цієї будівлі, до цієї станції. В 1912-му будують трамвайну колію, а вже у 13-му, рівно 101 рік тому, містом почав курсувати перший електричний трамвай. Було це 28 жовтня. Всього було 7 вагонів, які почали курсування від жіночої гімназії, це нинішня друга школа, до залізничного вокзалу. Трамвай проходив через наш острів. Це була частина транспортної магістралі міста, яка з'єднувала Миколаївський проспект, нинішня вулиця Соборна, і Олександрівський проспект, це вулиця Коцюбинського зараз. І два мости, які проходили між, з'єднували острів з берегами, і, власне, там проходив перший вінницький трамвай. Водії працювали у валянках та фуфайках, з собою на роботу брали мішечок солі, аби протирати вікна трамваю, адже в тодішніх вагонах було надто холодно. Більш того, керування електротранспортом довіряли лише сильним чоловікам, замість кондукторів у вагонах – касові апарати. Пасажир мав зайти в транспорт, вкласти сюди 3 копійки, тоді вартість така, власне, і була проїзду, натиснути ричаг і отримати квиточок. Ці апарати дуже часто ламалися, і пізніше їх замінили більш прості звичайні компостери. Тобто квиточок пасажир мав купити на вулиці, в кіоску, в Союздруку, чи звичайному кіоску трамвайно-тролейбусного управління,
і зайшовши в транспорт, він мав його прокомпостувати. За 101 рік Вінницею курсували бельгійські вагони, німецькі, київські, чеські і сьогодні швейцарські. Ними керують переважно жінки. До старічного ювілею трамваю у Вінниці відкрили стаціонарний міні-музей. Там вся історія життя вінницького електротранспорту в архівах та документах. Є навіть фуражки водіїв зразка 13-го року та форма 80-х. Але головні експонати – це макети трамваїв. Справжні ж, які дожили до наших днів, поставили просто неба на території трамвайно-тролейбусного депо. Якщо один музей, шукають експонати для нього по всій Україні. Планують віднайти усі 10 видів, які свого часу курсували містом. Нині протяжність трамвайних ліній у місті 40 кілометрів. Вінниця – одна з небагатьох на території колишнього СРСР, яка має вузькоколійну трамвайну лінію. Її ширина – 1000 міліметрів. Аналогічна залишилась у Львові, Житомирі та Євпаторії. Вітер висів, так і хоче вісі лойф, інді робочі лойф, на трамвай. Олена Гук, Олександр Фертюк, телеканал «Віта». Ось такими подіями відзначився цей вівторок. Інформацію про новини міста шукайте на нашому сайті, адрес якого зараз на ваших екранах. Ну і, звичайно, побачимось завтра. Пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста щодня по буднях о 19:00. Говоримо лише про актуальне. За мить про погоду. Цієї середи у Вінниці синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Вітер буде південно-східний 5-7 метрів на секунду. Вночі – -4, -2, вдень – 2-6 тепла.